У Чернігові провели відкритий чемпіонат з веслування на байдарках і каное. На території земснаряду зібралось більше 100 учасників та учасниць змагань не тільки з Чернігівщини, а й з інших областей України. Починається змагання з короткої дистанції – 200 метрів. Будуть брати участь всі спортсмени. Потім йде дистанція 500 метрів і довга дистанція для молодшого віку – там 3 кілометри, для дорослих, старших – буде 5 кілометрів. Тому на цих змаганнях спортсмени будуть мати можливість показати своє вміння. Підтримати молодь приїхав і дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко. Він підкреслив, що для сучасної молоді дуже важливо підтримувати здоровий спосіб життя та розвиватись у спорті. Фізкультура і спорт, вони залишаються актуальними, тому що без цього чоловік не зможе виконувати ті функції, які возлагає сучасна життя, тому що на це потрібні великі зусилля. І, значить, потрібна якась обов'язкова фізична база. Тому я думаю, для молоді, для батьків потрібно, в общем-то, вділити дуже велике увагу саме на розвиття свого дитина фізично і поставити йому фундамент. Я вам скажу так, спорт, він, в общем-то, где-то дуже близько возле искусства. Потому что спортсмены любят музыку, любят песни. А это очень большой, будем говорить так, генератор для проявления себя как личности. Вікові групи учасників та учасниць змагань від 14 років і старші. Учасниці Даша та Аня – рідні сестри. У свої 16 та 14 років вони вже здобули численні нагороди та мріють стати чемпіонками світу. Як кажуть дівчата, цей вид спорту для себе обрали ще в дитинстві. Мені подобається, що цей спорт зв'язаний з водою. Мені подобається відчуття сидіти в лодці. Контакт з природою йде. Мені подобається те, що свобода, борьба і победи. Активний розвиток спортивної інфраструктури у Чернігові – одне з головних завдань діючої влади. Здібні спортсмени і спортсменки та їхні тренери мають підтримку профільного управління і муніципалітету, отримуючи фінансування на розвиток всіх видів спорту. Безумовно, за останні роки зроблено дуже багато, і відремонтовано, і дещо побудовано. Ну, саме велике досягнення – це, що по всім відділенням в спортивних школах майже закриті такі гострі питання щодо придбання інвентарю. Але наразі є велике питання – це спортивна інфраструктура. Якщо ми вирішимо це питання, то я переконаний, що якість заняття, які будуть надаватися в нашому місті, безумовно, і для мешканців Чернігова, і для юних спортсменів, вони будуть втілюватися вже в подальші більш високі результати. Тому основне завдання, над яким ми працюємо, місто Владислава Анатолійович особисто це тримає на контролі, це побудова палацу спорту. Відкритий чемпіонат з веслування на байдарках та каної приурочили до Дня нашого міста.